Біля будівлі жіночої консультації збираються лікарі та пацієнти. Чекають приїзду міського голови. Олександр Сінкевич спізнився на півгодини. В першу чергу хотів би вибачити за своє запізнення. У мене поважна причина. У нас трошки затримався виконавчий комітет Миколаївської міської ради, тому там сунулися ці зустрічі, і я вимушений був залишитися і трошки запізнився. Після привітань та виступів в небо запустили лелеку з повітряних кульок. Народження дітей – це продовження роду, яке є головним сенсом нашого життя. Тож летіть лелеки в обрій, приносячи радість українській родині. Дворічна Дар'я Фролова на 27-му тижні вагітності. Раніше користувалася послугами жіночої консультації в амбулаторії номер 2 на вулиці Металургів 8. Це було крайне неудобно. Це було вкрай незручно перебувати в тій консультації. Ми приходили, сиділи там в черзі, захворювали. Там були хворі люди, які нас заражали. Тут зовсім інший рівень. Ми чекаємо дівчинку. Дуже довго чекали, і завдяки лікарю Ользі Гуневій у нас все вийшло. Дуже переживали через появу цього всього дива. Але тепер вже переживати доведеться менше. Гостей заходу запросили оглянути будівлю. Раніше тут була станція переливання крові. В міській лікарні номер 5 жіночої консультації не було 6 років. Після проведення реформи акушер-гінекологи знаходились на робочих місцях в сімейних амбулаторіях. Зараз в місті існують жіночі консультації, тому управлінням охорони здоров'я було прийнято рішення про відновлення роботи жіночої консультації на базі нашої лікарні. До структурного підрозділу війдуть на роботу 10 акушер-гінекологів. Звісно, акушерки, які будуть надавати допомогу амбулаторну жінкам Корабельного та Вітовського районів. На ремонт приміщень витратили 200 тисяч гривень. Роботи були проведені всі, починаючи від штукатурки, плітка, вагонка, натяжні стелі, замінені вікна, двері, плітка. Всі роботи, ремонтні роботи по кабінетам, косметичні ремонти, все було зроблено. Поміняна електрика, поміняна труби водяні, водоснабження, все поміняно. Ольга Хунова працює 20 років у галузі акушерства та гінекології. Вважає, що відкриття жіночої консультації на базі лікарні має плюси як для пацієнтів, так і для медиків. Великий плюс, що в цій жіночій консультації працюватимуть тільки лікарі, акушери, гінекологи. Кожна жінка, яка йде до жіночої консультації, несе щось сокровенне, щось таємне. Тому це має бути окремо від усіх сімейних амбулаторій, від поліклінік. Тому я думаю, те, що ми зробили сьогодні, це великий крок вперед. Є плюси і в нашій роботі, тому що ми всі разом зібралися знову, колеги, наш колектив. Бувають такі ситуації, коли треба порадитись з кимось, адже бувають складні випадки, складні вагітні. Щодня до жіночої консультації звертається близько 200 жінок. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.